За традицією, у неділю, яка передує Великодню, православні християни відзначають вхід Господній до Єрусалиму. У народі цей день називають вербною неділею. Прихожани храмів йдуть на ранкову службу з гілочками верби. Це дерево символізує відродження і нове життя. Божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі правив митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Другий тур виборів ніяк не позначився на відвідуванні храмів одеситами. З самого ранку в церквах було багатолюдно. Службу відвідав народний депутат України Сергій Ківалов. Він привітав віруючих з одним з 12 найголовніших православних свят. Я хочу всім одеситам, всім гражданам нашої країни пожелати саме головне, щоб вони були здорові, щоб вони були щасливі. І пусть нас всіх хранить Господь. З праздником вас, з вербним воскресенням. Під час богослужіння містяни молилися за мир в країні і благополуччя близьких. Хочеться надіжди. Чувствую, щоб Бог милостивий, щоб нам дав здоров'я, саме головне. І для всіх теж нас, і благополуччя в цій житті. Також сотні людей йшли до першого в Україні студентського храму Святої Мучениці Тетяни. На службі тут панувала особлива святкова атмосфера. Чим складніші часи, чим трудніше людям жити, все більше і більше люди обращаются к Богу. Вот смотрю, заходят здесь в церкви, стоят, молятся и преподаватели, и сотрудники, и студенты. Самое важное, что еще молодежь находится в храмах. Значит, традиции и вера православная передается. Прихожани храму побажали одеситам та всім українцям миру, добра та благополуччя. Воскресний день кожен православний должен ходить по мере возможности в храм. Но сегодня еще замечательный праздник от Господа в Иерусалим, или как мы его называем, вербное воскресенье. Это последнее воскресенье перед Пасхой. Впереди Страстная Седмица. Я хотела бы всем пожелать терпения, мужества, подготовиться к празднику Пасхи, молиться. А сегодня светлый праздник. Сегодня хотелось бы пожелать всем мира, добра, здоровья, благополучия. В каждой семье полная чаша. И даст нам Бог силы и терпения, чтобы встретить светлый праздник Пасхи. Сегодня люди приходят в храм для того, чтобы помолиться о своих семьях, о мире в нашей стране, помолиться о том, чтобы в каждой семье все было хорошо. Верба вообще означает символ жизни. И мы очень хотим надеяться, что в нашей стране, в нашем государстве, в наших семьях всегда будет мир, будет продолжаться жизнь. З вербної неділі 21 квітня для частини християн розпочинається Страсний тиждень – останній перед Великоднем. За євангельськими описами цього дня відбувся вхід Ісуса Христа до Єрусалима. Він в'їжджав до міста верхи на віслюку, а люди, вітаючи його як царя, устеляли йому шлях пальмовими гілками. Там, де не ростуть пальми, це свято пов'язали з іншими рослинами або просто з цвітінням. Найпоширенішим деревом, яке замінює пальму на слов'янських територіях, звісно, стала верба. Звідки й головна назва цього свята – вербна неділя. Сегодня к нам пришло много очень людей, много студентов, так как наш храм находится на территории Национального университета Одесская юридическая академия. Был также и президент академии, народный депутат Украины Сергей Васильевич Кивалов, который построил этот храм. Он старается, когда есть возможность, всегда посещать со своей семьей наш храм Стомученицы Татьяны. И студенты, преподаватели, они должны, конечно, видеть благой пример руководителей. Одесити зазначають, часто відвідують саме цей храм не лише на свята. Ходимо, тому що віримо в Бога. От. Стараємося бути більш такими чистими людьми. Понимаете как? Тому що зараз наше время дуже тяжеле время, я вам скажу. Всегда тихо, приветливо, дуже спокійна, тиха обстановка. За традицією, біля стін храму Святої Мучениці Тетяни цьогоріч вже встановили пасхальну інсталяцію, яка прикрашає вхід до церкви. Більше 300 крашенок розписували відомі майстри петриківського розпису та студенти Одеської юридичної академії і Міжнародного гуманітарного університету. Інсталяція вперше була виставлена і освячена митрополитом Одеським і Ізмаїльським Агафангелом понад 5 років тому.